Так, чуєте цей звук, зупиняєтесь в той же, в ту секунду. Назар. Назар, я Фред. Граємо Анджеліса, азіатські спалахи. Дуже швидко і дуже багато гарної натуральної енергії. And when we are on stage, we have more energy. А коли ми на сцені, ми навіть більше маємо енергії. Because there is a fantastic molecule, the name is adrenaline. Є такі фантастичні молекули, які називаються адреналін. Who help you to have the faster heart. Які допомагають серцю швидше битися. Because in case of emergency, in case of danger, you can live very fast. Тобто, якщо у випадку якоїсь небезпеки, ви можете швидко втікти. And this is very, very important. Як правило, на сцені ми граємо або гірше, або краще. It depends on the movement of your fingers. І залежить все від рухів наших пальців.
I want to show you an example with physical attitude. Хочу показати вам приклад от такого фізичного. Зараз побачите. Ставай сюди. The fingers. Пальці. It's like legs. Як ноги. We have three articulations. Три кістки ми там маємо. And the human body has three articulations. І нога теж має три кістки. The way he plays, especially because he plays a piano accordion. Особливо, от коли він грає, особливо на акордеоні, на баяні. Everybody in the world does that, from Chile to China, to Japan. Всюди у світі, в Чилі, Китаї, всюди. He plays like that. Він грає, як от показує. But I told you that this is like a leg. А я вам кажу, що це як нога. So when you are like that, you block two of our articulations. Як ви блокуєте просто оці зв'язки. Не рухай. And now you need to go fast to him, but don't move that and don't move that. Іди швидко сюди, але не рухай. Схожий на такого. Дякую. What I want to say to you is. Що я хочу сказати вам? When a boy like that plays so fast with finger like that. Якщо хлопець грає от як цей, от такими пальцями. Imagine if we have fingers like that. І уявіть, якщо ми от зробимо пальці, як показує Фред. That is like on the cars. The amortisseur. Так, воно як пружина працює. On the car is because of the comfort, but also when you take a curve, then not to be ejected. На машині от є амортизатор, який для комфорту, але також якщо ви повертаєте, щоб не перевернутися. So it's the same with accordion. When you are like that. Те саме з акордеоном, якщо ваші пальці от такі. You are free. Ви вільні. But it's fragile because you cannot control. Але вони дуже хрупкі, бо ви не контролюєте їх насправді. Look, put your fingers like that. Зроби пальці так. And I will do that. No. I do. Я роблю. You must be strong and no move fingers. Okay? Не рухай пальцями. And he has no power. Немає ви цього. But if you are like that. А тепер зроби так. Very strong. Strong. Дуже сильно. You see how strong you are now. Чуєш, який ти сильний тепер? А так, не сильні пальці. Проблема? Ти робиш так для того, щоб от рухатись весь час по клавіатурі. Якщо згинаєш пальці, ти вже не можеш так рухатися. Уяви. You need to change a little bit the technique. Тут ти маєш трішки поміняти техніку. And when you want to do, you do 5, 4, 3, 2, 1, 4. Ти робиш 5, 4, 3, 2, 1, 4. I will propose to you 5, 4, 3, 2, 1, 4. This is my keyboard, okay? Так, це моя клавіатура буде. І от я тобі пропоную зробити вот так. 5, 4. Then, now you have strong finger, 5, 4, 3. I go with my body on my left. Then my keyboard go like that. And I go over, around the thumb, not over the thumb. Так, разом з моїм плечем, ось моя клавіатура, я роблю рух отакий. And come back. От такий рух, і знову повертаюсь, змінюємо цей рух. Okay, so, try to play slowly that. Спробуй повільно оце заграти звідси. Only right hand. Тільки праву руку. Дуже повільно. Бачиш, не дуже чисто, тому що пальці отакі прямі. Почухай собі ногу. От так, почухай. О, так. А тепер поклади руку на клавіатуру. Добре. You will never see a pianist play like that. Ви ніколи не побачите піаніста, який грає отак. Okay. Oh, yes, problem. Бо це проблема буде. Pianist play like that. Піаніст грає отак. From that is one line. Бо одна лінія від пальця до передпліччя. Because if you do that, you pull on the tendons and you make tension on the tendons. Якщо ви перегинаєте руку, перетискаєте її. So, the good thing is the nails. Дуже хороша річ, нігті. Nuggets?
touch the keyboard. І вони торкаються клавіатури. And from here. І звідси. But I don't want to see that. Я не хочу оце бачити. Exactly. І всередину. Так. That's one line. І от з того моменту до перепличчя пряма лінія. Okay, and now. І тепер. Slowly just play. Повільно заграю. Добре. The way you play, you move fingers because you go down to the keyboard and you have to lift down from the keyboard. Так як ти граєш, ти маєш давити клавішу, потім відпустити клавішу. Imagine you are running on 50 centimeters of snow. Ну, уявити, біжиш по снігу 50 сантиметрів. You go down, you get tired and you fall. От, ти кожен раз туди провалюєш ногу, ти втомлюєшся, ти падаєш просто. So try to stay on the keyboard, but not in the keyboard. Спробуй залишатися на клавіатурі, але не в клавіатурі. So try to play, don't go down, pull on your pedal before. Спочатку міг. And don't move the finger, it's something like that. Don't move. Не рухай. Slowly and don't move. Дуже повільно, не рухай пальцем. Маленький. Окей, why is that? Для чого це? Окей, put your hand like that. Поклади, зроби руку. All accordionists, put your hand like that. Всі акордеоністи зараз зробіть отак. Окей. And with the five finger, go very high. З п'ятим пальцем давайте його вверх. Дуже високо, п'ятий палець під ним. Look at the situation of all the other finger, 2, 3, 4. Totally... Подивіться на другий, третій, четвертий палець. When you play accordion, you sometimes have problem with the finger who plays, but this problem comes from the finger who don't play. Інколи маємо проблеми з пальцями, які грають, але інколи є проблеми з пальцями, які не грають в той час. So when you begin to play, you don't need to do that. Бо ти не маєш так робити. Не потрібно. Stay like that. Залишайся. Добре. Now, the sound is not beautiful because... Не дуже красивий звук. Because you listen something like... La, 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 because you open too much mechanic. Дуже багато ти відкриваєш механіку, клапани. So, дуже сильно відкриваються. When you make small decrescendo, the keyboard becomes more soft. А якщо робиш маленькі діменуендо, клавіатура стає більш м'якою. Why? Чому? А чому? Do you have idea why when you make decrescendo the keyboard become more soft? Чому коли ви робите менше crescendo, diminuendo, клавіатура стає більш м'якою? Because of valves, клапанс, pressure. One point. Один бал заробив. Because when you pull on the pedal. Так, коли ви розжимаєте міг. The power of the wind make a on the mechanic here. Тиск всередині, він притискає клапани. But this is the clapper and this is the key. When you make tension. Це клапан, а це кнопка. So it's more hard to press because the power of the wind help you. Yes, тобто допомагає оце тиск повітря. But when you stop the tension of the bellow. Але коли ви перестаєте розжимати міг. You stop the suction of the clapper. Ви зменшуєте цей тиск. And can press and go down with your finger on the keyboard. І ви можете натиснути пальцем і відкрити. You lose time and you move the fingers. От, і виходить, ви втрачаєте час, і ви дуже багато рухаєте пальцем. And you make mistakes. І робите помилки. And most of the time you lose memory because we use the memory of the touch, not of the sound. І, як правило, втрачається пам'ять саме м'язова пам'ять, тобто те, що ми торкаємось. So one of the first things I like to do with the students, beginners, adults, or even already very good level. І перша річ, яку я робив би з усіма студентами, роблю з маленькими, великими і навіть вже такого високого гатунку. Is to find the relation between how much you pull with the bellow and how much your right keyboard is elastic. Наскільки, от знайти цей баланс, наскільки сильно розтягувати міг і наскільки ваша клавіатура еластична. So there is a very simple exercise.
Це дуже проста вправа. You must repeat four times its sound. І наступного групу. І розуміти еластичність вашої клавіатури. Що я би хотів робити зі своїми студентами? І рука рухається. Залишайся тут. Сюди. Вверх. Руки там. Це я вам сказав, рух породжує звук. Що я робив? От, я контролював його клавіатуру за допомогою міху, але тому, що просто тримав його голову підборіддя підняти. А тепер спробуйте саме без мене. А ви подивитесь, чи робить він так. Це непогано, але я хочу, щоб було дуже швидко. Швидка частина дуже швидко. І рухай. Ти не можеш так заграти швидко, бо знов твій п'ятий палець каже. Але з головою теж. Так, оце ця техніка. Це було щодо першого технічного аспекту. Тепер забудь все це. Тому що ти дійсно не зможеш це змінити прямо зараз. Я не Гаррі Поттер. А тепер швидко спочатку грай. І забудь про це, все, що я тобі казав зараз. Тому що на півночі холодно, і люди більшу частину живуть в будинках, і вони зустрічають інших людей в будинку всередині. Так, а на півдні люди більшу частину часу проводять ззовні, на вулиці, і зустрічають більшу частину людей саме на вулиці. Але на півночі, якщо вже маєте друга, то це вже навіки, на все життя. In the south of France, when you have a friend for the evening. А на півдні, якщо маєте друга, можете мати друга на один вечір. You see how one element, the climate, changed the temperament of the people. Можете бачити, як одна тільки річ, наприклад, клімат, вже міняє, впливає на темперамент людей. But change also the movement of the people. Але так само змінює рухи людей. I am from Nizza, totally south of France. Я з Ніцци, це вже самий південь Франції. And I speak with my hands. Я говорю руками, зі своїми руками. Because I live outside, and outside is more far away, you speak louder, and you make signs like that.
тому що я зовні, да, проводжу час, і там більше простору, іноді треба комусь далеко щось сказати, жестом теж показати. But imagine we are on the house together, I speak to you like that now. А тепер уяви, якщо ми тут зараз в будинку, я говорю до тебе руками отак. So you see how an element changes the movement, and the movement makes the sound. І от бачите, цей елемент один змінює рух, а рух змінює звук. So now I will speak again about the movements because these are talent, but we need to explain what is talent and after see the problems. І зараз знову буду говорити про рухи, тому що ми бачимо його талант. Ми пояснимо його талант, але потім пояснимо проблеми. When he plays the second part very fast, коли другу частину в кінці вже грає дуже швидко, you were very, very good. Ти був дуже гарно. Because you were moving all the time. Ти так рухався весь час. Not because you want. Не тому, що ти так хотів. Because you are. Тому що ти сам такий просто. Now the problem is when you begin to play. А тепер проблема, коли ти починаєш грати. It's like in television, but now you have in Russia you have Ukraine and Russia you have contact also, you know. Це як телебачення, але зараз ви маєте тут Facebook, контакт. Ви дивитесь, листайте. Nothing is interesting at the beginning. Нічого цікаво на початку. And you have a lot of choice. Багато вибору ви там маєте. When you play in competition. Коли граєте на конкурсі. Or worse, after competition when you play in concerts. Або ще і все, коли після конкурсу граєте на концерті. You have so many accordionists in your country. Стільки багато акордеонистів є в вашій країні. And only a few people will succeed to make a concert and to win a little bit money with that. А і тільки декілька зможуть зробити такий концерт, або якісь гроші заробити на цьому. You have to give the want of the people to stay on you from the very first second. Маєте так зробити, щоб люди, ну, фактично, не зводили з вас очей з першої секунди вашої гри. So it's something that someone make a good compliment. Ah, you made a very good compliment to me today. You say to me, oh, your student, we see that you don't take care only about music, but you take care about... Так, сьогодні я Фреду казав, що от дивився трішки його майстер-клас і відео, що він не тільки про, ну, про саму музику говорить на них, а взагалі про, ну, про життя і дає впевненості музикантам не тільки в тому правильно, вони натискають кнопки чи ні, а взагалі в житті, в їх, ну, от відчуттів просторів в житті. Because the way you arrive on stage and the way you show yourself, то як ви от навіть виходите на сцену, як ви показуєте себе на сцені, it's the first thing that you tell the people, please listen to me. Це перше, що ви глядачу говорите, фактично, будь ласка, от послухайте мене. If you arrive like that, якщо ти прийшов отак and play, і почав грати, I я піду, мабуть, все, до побачення. But it's not only for music, it's for everything. Але це насправді не тільки стосується музики, це стосується всього взагалі. Most of the time, everybody of you, you can improve your level every day just because you think about everything on the life for your music. І ви самі можете підвищувати ваш рівень кожного дня, коли думаєте про якісь моменти вашого життя, які потім, ну, гарно відобразяться на музиці теж. I am sure if we become friends and if we speak about, I don't know, we can speak about one artist, and I'm sure you will have your point of view, exactly what you think about that person. Я не знаю, якщо ми станемо, наприклад, друзями, будемо говорити там про якогось музиканта, і я впевнений, ти будеш мати свою точку зору на щось, правда? But before we do that, begin to think about yourself. What do you think about what you do? Але спочатку, перед тим, подумай про себе, що ти, як ти це робиш. So, now we will make a small experience. Маленький експеримент зараз зробимо. We forget a little bit the musician. Забудемо на трішки про музиканта. We imagine we are on television, cameras. О, ми уявимо, що ми на телебаченні, от у нас є камери, тут навіть. And imagine you don't play accordion. Уявіть, не граєш на акордеоні. Because the danger of the accordion's world. Небезпека світу акордеону. It's accordionists live with accordionists. Акордеоністи спілкуються з акордеоністами. And we
enough about the other people. І ми не сильно турбуємось про інших людей, там думаємо про щось інше. But a career with accordion is not only to play to accordionists. Але кар'єра акордеоніста — це не тільки грати не тільки для акордеоністів. Okay, is to play for people who don't know accordion. Це грати для людей, які навіть не знають такого інструменту акордеону. A teacher is not only a person who creates teachers. І вчителі, які вчать грати, вони роблять не тільки інших вчителів, вони навчають не вчителів. Okay. Something else before we begin the exercise. І ще дещо. Now I speak to you. До того, як ми почнемо цю вправу, я до тебе говорю зараз. Do you understand English? Розумієш англійську? Which part of my body you look when I speak to you? Коли я говорю до тебе, на яку частину тіла мого ти дивишся? My eyes. Очі. Почему? Why? Because I speak with my mouth. Я ж говорю ротом. But when I speak to you, I look at your eyes. I should look at your ears. Because you listen with your ears. Я, але коли я говорю тобі, я маю дивитися на твої вуха, бо ти слухаєш вухами. So do you understand where I want to go? Розумієте, куди я, до чого я хилю? Communication go by the eyes. Комунікація відбувається з допомогою очей. You can lie with your mouth, but not with your eyes. Ви можете брехати ротом, але не збрешете очима. What is music? Music is communication. Що таке музика? Музика — це спілкування. And we say that it's an international language because it's not important if you play do, re, mi, fa, sol, la, si, do. І ми говоримо, що це така інтернаціональна мова, бо ми не говоримо, що ти граєш до мі, фа, сол, ля, си, до. A lot of people who don't know music can love music because they catch the spirit of the music. Так, багато людей, які не знають музики, вони все одно можуть відчути цей дух музики, те, що вона несе з собою. Because they catch the movement of the person who plays. Вони також уловлюють рухи людини, яка грає. And the movement makes a sound. So... І рух робить звук. Okay, so now the experience is you begin to play, I will stop you like this. Okay? Так, на експерименті починаєш грати, якщо роблю так, ти зупиняєшся. And look at him. І дивіться на нього. And then we will see what is the relation between the rook, the movement, and the sound. І подивимося, який зв'язок є між його виглядом, між рухами і звуком. Competition. Це дуже важливо для всіх, коли буде грати екзамен або конкурс. And I think all the jury here will understand what I mean. І я думаю, всі члени журі будуть розуміти, про що я. Even if you don't do it consciently. Consciently. It's not something that you think about, but you feel it. Навіть якщо це ти робиш, якби непринуждено, не думаєш про це. When you are on the room here, imagine you are all jury member, you need to listen 50 people in one category. Уявіть, якщо ви члени журі, ви там в цій кімнаті сидите, маєте 50 чоловік почути. And you see the candidate number 38. І ви бачите кандидата номер 38, наприклад. Arrive on stage. Заходить на сцену. І закінчив, пішов. At the moment he sit here. В той момент, коли він там сидить. On the mind of the jury member. І в думках журі. They already have an appreciation, already have an idea about good or not good. Вони вже мають ідею, хороший він чи ні, тільки він сів і пішов. It's not conscient, it's inconscient. І це не свідомо, це підсвідомо так працює. But if you make small mistakes. Але якщо зробить маленьку помилочку. But your mind was very positive. І але тут ваш настрій був дуже гарний. Just because you like the image, for example. Тому що картинка подобалась, що відбувалося. Yes, you will pay a very small price, a mistake. We not give out big points. Він там поставить якусь галочку за помилку, але не буде знімати, мабуть, бали. But if you arrive like that. Але якщо ви вийшли. And see it. Сіли. Play and make mistake. Граєте і робите помилки. I kill him. Я просто знищую. Yeah, because everything was wrong. Ну, все було погано. And the only fact to arrive on stage active. Тільки один факт. Активно вийти на сцену, поклон and зробити. And see, it's a respect for you.
You paid to see me. І це вже повага до всіх. Ви заплатили, щоб побачити мене. I need to respect you. І я маю поважати вас. And the best way to respect you is to begin by to respect myself. Але найкраще поважати вас – це почати поважати себе. Розумієш? Це маленька дуже річ. It should not be during the masterclass, but it's so important. Це ніби і не має бути протягом майстер-класу, але це дуже важливо. We speak about the image. Ми говоримо про картинку, про образ. When you do that, коли робиш це, and when you go to sit, і потім збираєшся сісти, begin by the left leg. Почни з лівої ноги. And sit. І сядьте. Because everybody does that. Дуже багато роблять отак. Ви смієтесь? Ви смієтесь наді мною, але він так робив. It's small thing. Це дуже проста річ, маленька. But small, plus small, plus small. Але всі оці малі деталі. And during the time you think about that, і в той час, коли думаєш про це, just to take care about you, your feet. You don't think about your beginning of the piece and terrorize like that. Так, і в цей час не треба думати про початок твору і там тероризувати себе цим. And if you take care about your body before you play, якщо ви подумаєте про своє тіло до того, як ви граєте, you will control your body. Ви будете контролювати його. It looks obvious, but when we play by reflex and we don't control the body. А це, можливо, дивно звучить, але коли ми вже граємо, ми маємо це як рефлекс, да? Ми не контролюємо вже майже його. So, to control your body include to control your fingers. І контролювати своє тіло означає, що включає в себе контролювати пальці. So if you begin to control your body, it's good time. Якщо почнете контролювати своє тіло, це so, дуже гарно. Again, what's your name? Павло. Павло from Ukraine. Тепер задаю, я розповідаю історію, коли говорю, я дивлюсь в очі. The talent of the people is in the eyes. Талант людей в очах. Look, Юрій Шишкін. When he plays, коли він грає, this power on his eyes, оця сила, потужність в його очах. Він дивиться ніби в нікуди дивиться. But he's strong, he's very strong. Але дуже сильно, сильний погляд. Міка Варінен. Ніка Варінен. Because he's Viking. Тому що він вікінг зі Скандинавії. Really? And his origin and on his eyes. В його очах. He's so strong. Дуже сильний. He has the power of flight. Потужно такий борець, ніби боротьба. Це не дуже гарно, наприклад, для Скарлаті, але дуже гарно для інших якихось речей. So these two people are the two well-known people in this accordion's world. Це дуже дві відомих людини в нашому акордіонному світі. Because of the power of their personage. Через те, що вони мають от таку силу своїх образів, своїх персонажів. And I am sure they all dream to play everywhere in the world. І всі хочуть грати там у всьому світі. So people need to invite you, so they need to like you. Всі мріють грати у всьому світі, і щоб люди вас запрошували, вони мають, ну, ви маєте їм сподобатися. So now be careful because we don't listen to you, we look at your eyes when you play. То тепер дуже будь уважним, ми зараз
майже там. Зараз він просто літає по кнопкам. Before he was running inside the keyboard. А до цього він просто там бігав всередині клавіатури. But he's very lucky because he has small fingers. Але йому пощастило, в нього короткі пальці. And very fast. І вони дуже швидкі. And you can move, of course, very fast. І звичайно може рухати дуже швидко. But there is a big difference on the articulation when you make ra and ra. Але є різниця дуже велика в артикуляції, якщо ти робиш отак або так. Why it come from the eyes? А чому це йде від очей? Because I tell him, be careful, be look at your eyes. Я сказав, будь уважний, де у нас очі. So you begin to play like this very good artist, Stupnikov, who all the time do that. Ти почав грати, як у твоїх. It's his style. I don't criticize, okay? Я не критикую зараз, це його стиль, стиль цього артиста. But that movement is not good for the bellow. Але ми розуміємо, це рух не гарний для міху. And when you play, because you are a little bit shy sometimes. Але коли ти граєш, іноді ти трішки встидаєшся. So you look down. Ти дивишся вниз. So it's not good for communication. Це не гарно для комунікації. But especially when you look down, you touch the bellow and you block the bellow. І особливо, коли ти дивишся вниз, ти торкаєшся міху, стає, і клавіатура стає м'якшою, в'язкішою. I just ask him, be careful. We look at your eyes and he show his face. Я йому сказав, будь уважним, ми дивимося за твоїми очима, і він показав своє обличчя. Keep his body up. Підняв тіло, розправив, дав свободу міху. And make, because the power of the wind так, makes the suction of the pressure. Через силу тиску, кращий тиск почав бути на клапані. Understand? Розумієш? Just think about that, it's super. Якщо ти вже навіть тільки думаєш про це, вже and супер. When you don't know where to look, close your eyes. Sometimes. Іноді, якщо ти вже не знаєш, куди дивитись, можна закрити очі. Okay, begin again on the Belushek. Why you do that on the Belushek? You don't need it. Your back makes a movement. Твоя спина робить ці рухи, а не голова вниз. All the time you do that movement, you stop your bellow, and instead of having... Опускаєш голову, блокуєш міг. You are strong boy, keep your body. Ти сильний мужик, давай. Ah, in television we say, take the light. Take the light. В телебаченні ми кажемо, якби взяти світло на себе. Коли важке місце. The problem is here. Block. Проблема тут. Зблокуються м'язи. And tendons. І tendons. From here. But this is connected. Зв'язки. Але це все пов'язано. So, you have pen? Ручку втискає. Okay, я є запальничка. You will laugh, but this is a very important exercise. Будете сміятись, дуже важливе to block право. Your mouth. To block your mouth. Заблокувати. To block your mouth, to develop the freedom of your body. Щоб отримати свободу тіла. Зубами стисни. Okay, thanks. Because now he's much
He's much lighter, not lighter. Не запалюється, так, легше, набагато легше звучить. Because he's not blocked from there. От тут не заблоковано все. But you made mistakes because of that. Ти робив помилки через це. Because with that is free, and then your fingers can move more. І коли отак вільно, і твої пальці можуть рухатись швидше, більше. And if they make very big movements sometimes, you can go too far and don't have the time to come back. І коли більше вони можуть рухатись, іноді ти, ну, вже зайві рухи робиш and далі пальці. These mistakes come from the freedom given by you are not blocked. І це зараз ці помилки йдуть якраз від того, що просто свободу отримав, нічого не заблоковував. So, can you play slowly the run? Slowly that one? Повільно оцей. That passage. You are not obliged to do that now. Listen, if you have to sing that. Якщо тобі треба це було заспівати. That is right. Listen, the articulation is easy. It's not staccato, it's not legato. Це не staccato, не legato. But when you play, now you play super staccato, like pop, pop, pop. Але коли ти граєш, ти ніби граєш якесь staccatissimo. When you want to choose an articulation. Коли хочете вибрати яку артикуляцію. That means a movement of your fingers. Це означає рух ваших пальців. Sing it. Be sure that nobody listens to you and sing it to you. Можете заспівати. Подивіться, чи ніхто не бачить вас і заспівайте. Can you play now slowly with the articulation you want fast? А можеш зараз повільно зіграти з тою артикуляцією, якою б ти хотів грати швидко? Грати повільно. Граєш повільно. So, the big danger of that technique. Але велика небезпека цієї техніки. It's all the time you use the thumb. Коли ти перший палець весь час використовуєш. You jump over the thumb. І весь час через нього перестрибуєш. So, you have very fast fingers. Дуже швидкі в тебе пальці. But if you move fingers around, you lose time. Але коли ти перестрибуєш через перший палець, ти втрачаєш час. So, what I propose to you is... Щоб я пропонував тобі... Okay, I use my articulation, but... All the time you have the sound, do a very small movement of... I play, if I do that, my keyboard... Кожного разу, коли першим пальцем, якщо грає моя клавіатура... Imagine, I need to play on that clavier. Я до цього... 1, 2, 3, 4, 5. Раз, 2, 4, 5. One. І знову look, раз. Look, that is not natural, but... 1, 2, 3, 4, 5. I exaggerate. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Але от так. 2 is here, I need to go there. Другий там, а я маю йти туди. Дивіться. My keyboard move. Моя клавіатура рухається. Yeah, чуть-чуть. Трішки. And not from up to down. It's from here to here. Yeah, with a little bit. Okay. Yeah. Дуже, дуже повільно. When you have the sound, you're right. You're like before, right. Так само, як до цього. Yeah, but look, it's new movement. The first thing, you need that. Так, тобі потрібно знову це. It's not a punishment. Це не покарання. It's just, I ask you to think about a new movement here. Хочу пропонувати вам подумати про новий рух от в цьому передпліччі. If you need to think about that movement plus that movement, it's Але якщо він має думати про цей рух, про вільний рот, він... Повільно. Ні. When you feel Коли that ти відчуваєш, що ти зараз будеш... You need, for example, 1, 2, 3, 4, 5, 1, and you come back. І знову робиш це і повертаєшся. Закриючи.
Відкрий, дивись, ти одразу почав вже блокувати, вже тискати. Ти не думай, всі так роблять, це не тільки ти, це всі, ну, всі так само. Рот. Добре. Звичайно, якщо я закрию нос, треба дихати ротом, але відкрию. Так, подумай про сідниці. І назад. Трішки до цього. Not so fast. Не так швидко. And try when you are here. Because you play with big movements all the time. Ти граєш весь час з великими рухами весь час. От спробуй додати оцей новий рух. Не так, як танцюєш ламбада. Окей. Добре. One was a small example. Невеличкий приклад один. When a pianist is playing. Коли піаніст грає. And he goes with two hands from medium to high. І якщо він іде від середньої фактури на вищу. With which part of his body he used to grow the right. З яку частину тіла він буде рухати, щоб піти направо? You go on your right. Треба йти вправо на клавіатурі. Якою частиною йти? Ну, направо. Направо, так, але якою частиною тіла? You play here, you go there. You get look. Право. Ну, право не якою, не ясно, що право право. Частиною тіла. Рукою hand. Yeah, but what is moving? It's not written on the piano technique book, це насправді не написано в техніці гри на фортепіано, але цей рух він робить. When you go on the left, коли рухаєш наліво, because the arm cannot go. Okay. Тому що рука не може піти сама. If you go on the extreme, якщо you cannot. It's якщо ви розуміло? It's not written on the book. Це не написано в книжці. To class, no. Okay. But it's your body, okay? So that's why it's normal to do that with your keyboard. Це твоє тіло, це нормально робити це. Why Richard Galliano play stand up? Чому Richard Galliano грає стоячи? Because he has free down. And when he want to go down on the high sound, Richard always he play like that and does that. Так, і він робить оцей рух, якщо він хоче піти вниз по клавіатурі, він робить отакий рух. Yeah, not that, because then не вниз, він іде сам вниз. Okay? То якщо він йде по клавіатурі вниз, сам він рухається вверх. This is a natural movement that we do without thinking. Це натуральні такі рухи, природні, які ми робимо, навіть не думаючи. But if you think about that, you don't have to move your fingers. Якщо ти подумаєш про це, тобі навіть не потрібно бути рухати пальцем. Okay. So play from the beginning, the fast, and try when you like, і додати оці рухи. Great boy, go. Такий. But... Сумасшедший, добре, так. Давай. Більшу частину часу ми не хочемо грати повільно, займатися повільно. Because when we practice slow, we lose the memory. Коли ми повільно граємо, ми втрачаємо пам'ять. Because when we play fast, we play with reflex. Тому що коли ми
граємо швидко, ми граємо рефлексами, м'язами. But reflex, by definition, we don't think. It's a reflex. You don't Але це рефлекс, ми не, не думаємо в цей час про це. But if you need to change something on your playing, you need to think. Але якщо ти хочеш поміняти щось в своїй грі, ти маєш думати про це. And if you begin to think during the time you play by reflex, you lose control. Але якщо ти починаєш думати в той момент, коли ти граєш за допомогою рефлексу, ти просто втрачаєш контроль. Okay. So, I think we can applaud him and if you can. Можемо аплодувати по ньому. Наступний. Thank you.
Все було знищено. And it's exactly the description, exactly like funeral march. Це як от похоронний марш. So funeral march, people are dead, the church and от церква, померлі люди несуть гроби. Okay? So if you think about that, якщо ти подумаєш про це, you will take out all the sugar you put on your music. Ти забереш весь цей оцей цукор, умовно, який ти на цю музику кладеш. Because now I have a little bit too much. Music is not necessarily beautiful. Музика не обов'язково має бути красивою. And when the melody is very beautiful, don't make more. Коли мелодія вже дуже красива, ну і не треба додавати більше. Because you like this melody and you play. Тобі подобається ця мелодія, ти отак її інтонуєш. And in fact, no, it's written like. Насправді, ні. Okay, don't move. Немає рухів. The first sounds. Перші звуки. It's the most important thing at the beginning, but in music in general, is the silence. Дуже важливо в музиці на початку, взагалі в музиці це тиша. If you think about silence, якщо подумаєте про тишу, you think about all articulation, because the silence is the things which is between the sounds to make a relation with the sound. Якщо подумати про тишу, подумати про артикуляцію теж, бо тиша – це насправді той проміжок між одним звуком і іншим звуком. Тобто зв'язок між звуками відбувається через тишу. There is one sentence that I really love to say is… Одне речення, яке я дуже люблю говорити. There are some sounds who stop to the ears. There are some sounds… Це є якісь звуки… Stop to the ears. Ми перестаємо чути. But some silence go to your heart directly. Але ця тиша йде конкретно прямо в серце. And in general, I don't know you if you cry sometime when you listen to music. Я не знаю в цілому, чи ви плачете іноді, коли слухаєте музику. You cry sometime when you listen to music? They don't listen. Вони не чують, скажи мені. Добре, я от, наприклад, плачу. You will always realize that we have the skin like that and the tears. Ми завжди будемо мати оці, розумієте, мурашки, сльози. When we expect the sound but it comes later. Коли ми очікуємо звук, він приходить трішки пізніше. It's like everything is alive. The more you wait for them, the more the prize is important. В житті, чим більше ми це чекаємо, тим більш воно важливим є. Воно більш цінне. So, at the beginning, you need to explain that is funeral march. На початку ти маєш пояснити, що це похоронний марш, траурний марш. And this sound like. І воно звучить. It's many things on the mind. Дуже багато думок приходить. But can be the movement of the heart to stop. Може бути це ритм серця. Something like before you die. От як серце зупиняється перед тим, як людина помирає, наприклад. Okay. Something like the time. Або годинник. Begin to stop like it stops this day in IT. Що прямо
зупиняється годинник, як він зупинився от в той день в Хайті, в цьому місті. But concretely, it's also the movement of the earth. І конкретно це може бути рух землі, оце маленькі поштовхи такі землетруси. But this music, if you want to give importance, need to be like кошмар, but remember, bad remember. А ця музика, це ж важливо, що це от музика про якийсь кошмар, який ти згадуєш. So what I propose to you, when щоб you play я би запропонував, коли граєш там. You look there. Дивишся туди. You never move. І не рухаєшся зовсім. Because if you don't move, you don't move the bell. Якщо ти не рухаєшся, то і міг не рухається. Because what time you play, весь час, коли ти граєш, ти робиш оцей рух. And the first bars, і перші... I just want to listen the sound. Так, то я не хочу чути звук. I just want to listen the noise of the... You begin to play, you don't move nowhere, and people don't know if you begin to play or not. І от коли ти починаєш грати і не рухаєшся, і люди навіть не розуміють, чи ти граєш, чи ні. Okay? So that, no. Try. First chord, you don't listen the sound. You look here, перші, never move. Не рухайся зовсім. You can close your eyes if you feel uncomfortable. It's okay. Можеш закрити очі, якщо тобі так комфортніше. First sound, I don't want to listen the sound. I want to listen. Перші звуки, я навіть не хочу чути звук, я хочу чути. It's too much. I don't want the harmony. Want... Це дуже багато, я навіть не хочу чути гармонію. Вони... They don't know if you play or not. Вони на тебе дивляться і не знають, чи граєш ти чи ні. Ambiance? Like climate. We don't know. The music arrives second bar perhaps. Set bar. Okay. No, you dance it. And you move your eyes on the right or the left. Починаєш рухати. Control your body. Очима. Це дуже голосно. No, it's too loud. Це вже голосно. Nothing. Нічого. No, no noise. Без звуку. But I repeat to you, we look at your eyes only because you do nothing else. If you are here. We look like... Я повторюю, ми от зараз всі дивимося на твої очі. Якщо ти починаєш рухати очима, що тут відбувається, що в цій стороні, що в цій? Just like if you are dead. Уявив, що ти, because ніби you think ти помер. Dead people, 100 million, I don't know, million, but... Не знаю, скільки там, dead. Тисячі загиблих просто. No, I don't want music at the beginning. Ні, не хочу звук чути на початку. Відкрий рот трішки і не рухайся. And don't smile because they are all dead. І не посміхайся, бо вони всі померли. Again. Знову, ще раз. But now we give the importance of the music of IT. Але зараз ми даємо важливість цієї ідеї музичної. And never forget that the only importance is the music. Не забувай, що тільки музика важлива. It's you, it's human. Важливість – це люди. Because I don't mind about accordion, I don't mind about IT. Mm-hmm. Because of accordion and IT, we meet together, and to meet it's important, okay? So now you play the actor who you are dead. Тобто, дякуючи IT, дякуючи акордіону, от ми зустріли тебе зараз, ми слухаємо. І от це тоді дає от такий ефект мурашок. Of attitude.
of all of them. Це змінює стан всіх. Because of that, there's nobody who moves except через те, через те, що ти так от зараз грав, ніхто не рухався. And because you were strong enough to give this image, everybody was with you. І ти достатньо сильний, щоб дати цей образ. This is interesting. Це вже стає цікаво. So, now take from the melody. Тепер від мелодії. It's exactly the same. I don't want to make it. Те саме, я не хочу от такого інтонування. If you want to give importance to the music, хочеш дати важливість музиці, it's always later. Завжди трішки пізніше. So, feel that відчуй, 32, I don't know, 32 чи що там. Watch, feel them a bit later with Pasarelli. But including on the melody, don't show you can play fast, okay? Не показуй, що ти можеш заграти швидко. You are here. Ти там. Freedom below. Свобода для Міха. And if you play on the direction, you need to go on your direction. І якщо ти в цю сторону граєш, ти рухаєшся в іншу. Це вже краще для того. Sound is much better, you don't make waves. Звук вже краще, не робиш такі хвилі. But it's simple, like a... Okay? Don't make ritenuto. Не роби ритенуто, не роби. This is
the answer. А це як відповідь. So is що люди говорять? Did you feel? Ви чули? So it's a head and they are afraid. Why? А чому? Why is that? На клавіатурі. Це не легато, не стакато. Це дуже близько до кнопок, не рухай пальці. А тепер не математично чітко. Щось створи. Okay,
Три мелодії, правильно грається. Okay? And now I don't listen to you. So yeah. How do you practice Bereshit? Як ти займаєшся над, ну, над тремоломіхом? But my question is how do you practice Bereshit? Але питання, як ти, ну, які вправи робиш для тремоломіхом? Like that? Okay, so добре. Now we spoke about music first, but ми говорили зараз перше про музику. Before I said the music makes the movement makes the sound. То як я говорив вже до цього, рух породжує звучання. But sometimes the music need to have no movement. Але іноді музика no movement. Sometimes you need to, like when it's speaking about dead people, there is no movement. Іноді музика потребує відсутність руху. Okay, now something funny. Зараз щось смішне буде. We need chronometer. I have chronometer. Yes, секундомер. Маємо хронометр. What's wrong, boy? What's wrong? Okay, so 4 minutes. 4 хвилини. You will try. Okay, that is your best assistant for practicing Bereshit. Це найкращий вас помічник, щоб тренувати тремоломіхом. I ask him, but you do the same. Yeah. How do you practice Bereshit? Запитував його, те саме вас. Як ви практикуєте тремоломіхом? He showed me that he plays slowly the Bereshit with the music and the movement. Що він грає от з цим з рухом, з музикою, просто повільно. But you lose time. Але витрачаєте час. On the Bereshit you have two difficulties. The first is the music you have to play. Дві складності ж грати тремоломіхом. Перше – це музику, яку грати. And the second is the movement of the Bereshit. І друга – це оці рухи, самі рухи тремоломіхом. Okay, so the music you have to play, it's okay. Play that with no Bereshit. Заграй це без тремоломіхом. Якщо ти робиш це тремоломіхом, you will make shock on your accordion and the accordion will move a little bit and you will not be regular tremolo. І буде рухатись від цих рухів трішки, буде рухатись сам інструмент, so, і не буде такого чіткого постійного тремоло. An exercise in one bar, but you need to do it on the bars. Зробимо вправу на одному такті, тоді тобі треба буде зробити в усіх тактах такі вправи. Forget the left hand because it's always the same, so it's not interesting. Забудь про праву руку, зараз там все те саме, тому це не цікаво нам зараз. Forget the rhythm of the right hand because we don't need to practice the rhythm. А забудь про ритм правої руки, okay. Зараз ми не треба нам практикувати ритм. Blam, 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 blam. Заграємо так. Ось твої пальці на цих кнопках. You will play it. Ти будеш грати це? And before you play, you go out and come back. І ти кожного разу піднімаєш і знов повертаєшся туди ж. Зараз, щоб розуміти, що ти точно в тій позиції. Do forget the rhythm, but забудь про ритм. Do two times each. Але по два рази кожну ноту зроби зараз. Три рази швидше. Okay,
you kill your music by the accent. Ти вбиваєш цю музику акцентами оцим. Don't make accent, because if you make an accent, suddenly the keyboard is more hard than just after it's more soft. Коли робиш акценти, знову клавіатура, то більш в'язка, то менш в'язка. So, if you do it one time, two times, three times, four times, і ти робиш від одного до чотирьох разів, your brain remember exactly where are positions. Запам'ятовує, де конкретно оця позиція руки. Now I want him to learn to his brain to transform the reflection in reflex. І тепер хочу, щоб його мозок перетрансформував. The fact to read and to think must become a reflex. Так, тобто от те, про що ти зараз думав, щоб воно переформувалось у рефлекс. Okay, so you will do one. Bam, ba-bam, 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 ba-bam. No, bam. Repeat and go. Bam, ba-bam, ba-bam. No. No. Si, do, do, si, si, la, la, sol. Щоб міняємо ритми, щоб думати тільки про позицію. Дуже добре. Now you know where you go. І тепер вже пальці твої знають, куди їздити, вони йдуть. Pedal shake is not a question of power, it's a question of equilibrium. Ловкості, так. Да. Тобто тремоло міхом це не обов'язково питання, це не питання сили, а питання ловкості. Як? Спритності, так. Браво. So, the best way to find the equilibrium is endurance. Endurance is to run a long time, 1 hour, but not fast. Якщо бігти довго, але не швидко. So, now we need to be very creative. Ми будемо зараз дуже креативними, творчими. You will make cube shake. Ти робиш тремоло міхом. Давай. Like that. Якщо ти зможеш зробити 40 хвилин never stop, без жодних зупинок, і навіть якщо максимальну кількість кнопок, ти можеш рухатись навколо свого інструменту, два, ліва, права, обидві руки, але ритм. Готовий? Зараз буде. Поїхали. Thank you.
movement, nothing. Move, move. Shh, nothing. Okay, go and take it. Go, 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 move. Let it go. Okay, one sound on the right. Two. Three. One bass. Це насправді не жарт. The best move is the people who make Olympic games of race, running 100 meters. Найкращий доказ тому, ті, хто беруть участь у Олімпіаді, вони там біжать 100 метрів, 1000 метрів. The people who make the race 100 meters on Olympic games less than 10 seconds, you know. Люди, які там за 100 метрів біжать менше, ніж за 10 секунд. They don't run fast every day. Вони не бігають швидко кожного дня. They practice power of the muscles. Вони тренують м'язи. And the power of the heart with endurance. Тренують серце. This is what you need to do, okay? То от що тобі потрібно. And imagine you practice the right hand, the difficulty of the right hand with exercise and Belosek with other exercise. І уяви собі, що якщо ти попрактикуєш окремо складнощі в правій руці і окремо тремоло міхом. Then between these two exercises and the final result. Потім між цими двома вправами і кінцевим результатом. There is one step which is slowly accelerando slowly. Є ще один крок, це повільно прискорюючи, заповільнюючи знов. So now you will play with the Belosek and with right and left hand and you will make. І зараз будемо грати правою і лівою рукою з тремоло міхом. І потім зупинися, будь уважний, це небезпечно. Граєш обидва руками повністю все з тремоло міхом і просто граєш прискорюючи, потім заповільнюючи, прискорюючи. Один тільки такт мені потрібен. One bar and stop. А один такт і зупиняєшся. Stop and slow down. Зупиняєшся заповільнено. З заповільненням. Тобто в одному такті маєш зробити прискорення і потім заповільнення. Ще більше заповільнення маємо тут. І ще повільніше. Мов слово дам. Це насправді дуже складна вправа. Because it kills your reflex. Бо вона вбиває ваші рефлекси. Because when you make slowdown, you need to be concentrated. Тому що коли робите заповільнення, маєте бути свідомими, думати про це. But you can think sometimes during the time you play, it's very good. Але іноді, якщо ти можеш думати під час того, як ти граєш, це дуже гарно. Now you forget all and you play fast. А тепер все це забуваєш і граєш швидко. Your arm is okay. Рука. Нормально рука. Okay.
це нормально, що зараз ти ніби втратив пам'ять. Because I opened the brain to reflection. Я відкрив твій мозок для оцих для нових. What I like when you finish the play is because
Що мені сподобалось, коли ти закінчив грати, всі люди браво сказали. Because you give this energy to the people and they give back. Okay, it's like tennis. Це як теніс. And so that is very good for the public. Це дуже гарно для публіки. But when I say all the time, the movement makes the sound. Кожного разу, як я кажу, рух породжує звук. Too much movement kills the sound. Дуже багато рухів вбивають звук. So I like to do that with my students all the time. Я люблю це весь час з моїми студентами робити. I make video. Я роблю відео. I show them the video. Я показую їм відео. But I take out the sound. Але забираю звук. Вимикаю звук. Someone in the street look at you. Подивись сам, хтось на вулиці Now, там десь. Someone in the street look at you. Хтось дивиться на тебе. Дуже таланти, як багато людей з тут. Ви всі з одного класу чи що? Yeah? Ah, they two are from. Ярослава Лексі. This is Lviv Music Academy. Okay. So it's very big talent, big talent, але it's like someone who has something to say and speak too long. Ніби хтось щось хоче сказати, але дуже довго говорить. Too many people speak. Але дуже говорить як отак, в такому стилі. For me it's not good for communication. Для мене це не є гарним для спілкування, для комунікації. But it's not good for the sound. І це також не добре для звуку. Because you are tall. Ти високий. And all the movement you make vertical. І всі рухи, які ти робиш, вони вертикальні, вниз і вверх. Against the movement of the bellow. Це вони проти йдуть, проти рухів міху. And because of that you kill the tension of the sound and the accent is not і через це ти вбиваєш природу звуку і немає таких чітких. Втрачаєш силу. Okay? So, we will try for the energy from the beginning. Спробуємо для енергії. От спочатку почни. The sound must be huge. Дуже потужний має бути звук. Your bell must be huge. І міх дуже. And your movement must be very small because you don't have the time. А рухи мають бути дуже маленькими, щоб ти не робив час на них. Дивишся туди. And play a little bit faster. I like when it's a little bit faster. Мені подобається, якщо трішки вдається трішки швидше треба. Або набагато швидше. Артистично це. It's really boring. You look like that? You look like a normal boy. Ти от зараз ти виглядаєш як нормальний хлопець. Could you also look like a normal boy? А можеш ти в ту сторону okay. теж дивитися? Talent is not an excuse to do anything without control. Талант не дозволяє. Якщо ти маєш талант, це не значить, ти можеш щось робити безконтрольно. Okay. Move it like that. Be angry because you need more control. Це дасть тобі більше сили, м'язи, але навіщо ви це? Because this is bad for tendons and you lose the efficient movement. Ти чіткість цих рухів тоді втрачаєш. When you play piece very strong like that, якщо ти потужно такий твір граєш, як цей, you need to learn how to concentrate your energy. Маєш навчитись концентрувати енергію. You have the plastic things, you know, for water. Ти поливаєш сад, десь в саду. All these small movements you do, it's like if someone makes his knives and water here and at the end. І от кожен такий маленький рух, який робиш, це все одно, що тобі в шланг хтось ножів протикає, прорізає. Don't lose nothing, it's here. Okay? But not that, not that, not that.
І нормально. Давай, нормально. Найкращий спосіб розблокувати обличчя, коли займаєшся, можеш вставити собі папір в нос, в ніс, не надовго. Але якщо ти от навчишся, відчуєш, як це дихати твоїм ротом, Відчуєш можливість with your music. Ну, більші м'язи грубніє мати. Так, ти маєш потрібна енергія і потрібен більше повітря тобі самому теж. Ротом дихаємо. Зараз твоя сила, твоя енергія набагато цікавіша. Like I said to everybody before, так, if you говорив до всіх інших, too much the fingers, you lose time. Why? Якщо сильно дуже тиснеш пальцями, ти втрачаєш час. You want to run that, you want like that. От якщо би ти біг і так високо підіймав ноги. It's like a Formula One, you know the Formula One car. Формула 1, знаєш, машина. Вони майже на землі. Okay, not to go on the forest. Вони не підходять, щоб їхати в ліс, але щоб їх бути швидко, треба бути близько. А я буду тобі тримати. Цей рух з акордеоном не дозволяється, добре? It's not aesthetic. Ми не естетичні. By reflex to stop little bit the bellow, to stop little bit the tension of the keyboard. І він нам весь час зупиняє трішки міг. But you don't need that. Не потрібно. So, I stop now with you because я тобі тобою зараз зупиняюся. Це такі маленькі речі. Я думаю, достатньо, все дуже добре у тебе. Just don't go down. Просто не сильно, не ти втискай сильно пальці клавіатуру, не сильно відстрибуй. And what I saw here with everybody, і що я тут бачив з усіма, on your straps, everybody на ваших ременях, вставай. Look. Дивіться. Here. Це тут. And here. І that тут. Means you fix your accordion with ви під мишками якби тримаєте. І ніби плечами маєте тримати акордеон. І тому руки вигинаються і пальці виходять під клавіатуру. Цей ремінь має бути тут, інший тут. Try to clean up.
So, the idea of that. Ідея цього така. If you are here blocked, then якщо там заблоковано, затиснено, you need to fix the instrument beside. Тому що ти маєш тримати цим плечем інструмент. Now, зараз воно виглядає вільно. І от звідси, here. Сюди. Все ме, сюди, в себе. You are here, it's like, go down. Yeah, go ahead. Okay, go down slowly. І твоє плече дуже вільне зараз. І ти вільний і в цьому напрямку, і в цьому. І коли ти граєш на четвертому, п'ятому ряду, ти і в тебе в тому ж в тій самій позиції пальці. Це саме з лівою рукою. І ти йдеш вверх вгору. Але цей рух зупиняє міх. Замість цього, якщо ти хочеш йти вверх, yes, perfect movement. Прекрасний okay. рух. And then go again up. You go down with shoulders up and you go up with shoulders. Then you hold on at the рука йде вверх плечем. Дякуючи цьому ми маємо однакову позицію пальців. Okay, play again the first page. So, будь ласка, першу сторінку. Думаю. Тоді ще один рівень там треба. Мас. Рот. Мас. Рот. Гарна стратегія зміни міху. Кожен бас. Try. Спробуй. Ти що, ну з повного розуму, да, я такий. Thank you.
Це виглядає як мої асистенти, і все, що я говорив, ви вже робите. Бо я говорив, що рухи роблять звуки. And the way you move, you make the articulation. І відповідно, як ви рухаєтесь, відповідно ваша артикуляція. The way you move, you make the... And sometimes don't move, and sometimes give. You play with your nerves. Ви граєте разом з рухами, і це відповідає дійсності. You played it, yeah? Did you see at the moment that you stand up a little bit and don't move? This is just the blue eye and... Ти грав, на цю мелодію ти бачиш. The same for you,
you are another communication. Так само ви інакше розмовляєте, але ваша енергія дуже хороша. And also you have this very good energy that I like very much. Ти маєш дуже хорошу енергію, він дуже любить. So, почему? Why? Because they are now professional and you are still students. Чому? Ти через те, що вони професіонали, а ми студенти? That I refuse. Він відмовляється від цього. Because the difference between professional and students. Через те, що різниця між професіоналами і студентами? Professional move good and students don't move enough. Професіонали рухаються, а студенти недостатньо рухаються. If you want to play like professional, move like professional. Якщо ви хочете грати як професіонали, рухайтеся. And energy of professional. І відповідно буде звук як професіонально. Okay, now I was sympathetic, now I'm breaking. Okay, if you want to go to CMA, this category world music. Якщо ви хочете піти на поїхати на трофей світу в категорії World Music, і це якраз для вас. Португалії це буде. Як людина, як вчитель. What I see here now, okay, it's only 2 weeks. Що я бачу зараз, я розумію, це тільки 2 тижні. Ви не вам не потрібні ноти забути. These two guys think they are not so important. They think that these two people are important. Це двоє хлопців посередині думають, що мені є дуже відповідальні, не є дуже важливими. Думають, що важливішими є ви крайні. You are wrong. Але ви не помиляєтеся. The most important people on that group. We don't know. Найважливіші люди в цій групі – це ви. Ну, наприклад, Наприклад, в Франції є традиція балет, бал-мюзеті. Група музикантів. You can have an accordionist good, not exceptional, but good. Може бути добрий акордеоніст, хороший, не дуже там професіонал, а хороший. Play with very good band, with super drummer, super bass. Але він грає з дуже хорошими відповідно музикантами, які грають на ударних інструментах, на басу і так далі. People will love that. І люди полюблять їх, не тільки через... Because accordionist just plays a melody. Бо акордеоніст грає тільки мелодію. People like when it's simple. Люди люблять, коли це просто. But who go to Balmuzet? Old people. А хто йде на Балмюзет, старі люди? And they need to feel the rhythm, otherwise they cannot dance. І вони повинні відчувати ритм. Їм це подобається. Then they can move and they like that very much. Тоді вони можуть рухатися. On the contrary, if you have Jérôme Richard from France, world champion, навпаки, якщо ми маємо, наприклад, Jérôme Richard, професіонала, і ударника, і басиста алкоголіка, People cannot dance. Люди не будуть танцювати. So, in a group, the most important is the bones of your body. В групі найважливіше є кістки. Кістки в даному випадку це посередині. First, I want to practice a little bit with you, okay? And as I told to... Where it was? The last one to play Jack. Why you move next? Спочатку він хоче позайматися з вами, і потім він хоче знайти міг, як ми відняли в попередньому стенд. Це буде краще міняти міг через кожен такт, так буде ритмічно. And to see you here and here you say, oh, it's too far away, I come back. Попробуйте разом, спочатку. Спочатку. Бачите зараз відношення.
Dance. But you dance together. Ви танцюєте разом. Okay, all together from the beginning, I will stop you. When I stop you, general keys, okay? Do you understand? Чи нижче балом, тим нижче звук. Just because, it's not because of here. І через це, що тут. It's because of the tension of your body. Чи тож напруженість вашого лиця. Tension of your вашого голосу. Tension of the air, because it's smaller, and then the sound can go high. Якщо ви робите відповідні рухи вверх, ваший голос, то він буде допомагати. Відповідно, ваш голос звук, це як ви будете йти. When you have that sentence, instead of moving finger like that, try to think beautiful пальцем, and make it like was like насолоджуюсь моментом. Oui, monsieur. And I don't want to listen clack-clack-clack-clack. Не хочу слухати звук клавіатури. Because clack is like that. I open my, I press a button, so it open mechanic. And here, no, no, no. And here, you have the spring to the down, down, down. Якщо я відкрию двері, якщо я відкрию двері, двері хлопнуть. Це дуже голосно, це не відчуло. Якщо ви нажимаєте, якщо нажимаєте одну кнопку, якщо ви нажимаєте, і йдете, відлітаєте вверх, але якщо ви залишаєтесь на клавіші, so it's not polite, but especially because for me it's easy because для вас це легше? Відповідна мелодія тягуча. Do the same with a lot of sound, same movement of that and don't move finger. Робіть саме з руками. Okay, again from that part. Знову цієї частини. Problem is, you are here. Проблема є, ви тут, музика, мелодія йде вверх, and your body does that. Але ваше тіло йде продовжувати відповідну сторону. No, because your hand goes down. Ваша рука йде вниз, руки йдуть вверх, but you need to go down with your body, повинні йти вниз з вашим тілом, бо ваша рука йде вниз також. And you play on the... Якщо ви граєте на піаніно і ви йдете туди, вверх, ви також рухаєтесь з тілом в ту сторону. Thank you. Дякую.
You have different sounds. У вас є подвійний звук? Okay. You have just one. А у вас один, у вас два звуки. And you are far away. So, ви далеко від одного. Ви повинні грати трошки голосніше. Okay. Ще інтонація. Just to do pam,
вас є новий матеріал, тому відповідно всі мають провалитися, а ви показати його. Новий матеріал у вас починається? Так, так. Можете виділитися. Ще одне. Коли починаєте? Ви повинні змінювати міг по одному реченню. Одне речення режим, одне речення з нього. Так само, як гілончеліст. Або скрипаль. Надо смічок відповідно. Одне речення, коли розжим, друге речення розжимаєте. Думайте про брови і мелодії. Ви йдете і опускаєтесь. Тільки де?
But together it was not the same thing. Okay? Yeah, with a thing, thing something. Yeah, all the time find the... Кожного разу шукати. Everywhere, I'm that... In Ukraine, you are about that. В Україні. Deeply on your blood and on your heart. У них вбивається в серці відчуття мелодії. When the best melody is the melody is the мелодія починається знизу. Goes up. Іде вверх. And go down. Іде донизу. Because this movement, everybody... Кожен... Understand. Розуміє кожен людина цей рух. Because everything in the life is like that. Тому що все в житті є, відповідно, як цей рух. Sorry, you know, but the day at 5:30 in the morning, it's not light, the sun, no. Скільки сонце не сходить в одну хвилину, сонце сходить поступово. Це сонце посередині, відповідно. The earth is closer to the sun. Сонце ближче до землі. And then molecules are more fast because it's more hot. І потім молекули швидше, бо землі більше. Більше спека. And after, потім, the light goes slowly світло, by slowly. Повільно сходить донизу. But after we change world, it's the life, baby. Якщо ми змінимо тему, це життя, дитина, потім дорослий, потім... If you do that, якщо ми робимо це... People will not know why, but they will like you because they will understand. Люди не будуть знати чому, але вони будуть любити вас і розуміти... Why everybody love Vivaldi? Чому кожен любить Vivaldi? Because it's very famous and everybody knows. Тому що він дуже популярний і кожен його знає. Never forget that the people don't mind about you, they mind about themselves, okay? Не думайте, що людям важливі вони самі. That's why you have to eat the food before you give to them. Через те ви повинні їсти їду перед тим, як давати їм. You need to explain the simple thing to them that they need to understand, because if they understand, they like. Ви повинні пояснити їм, що ви це розумієте, бо якщо ви це розумієте, вони це будуть також розуміти. Okay? That's why new sentence, open, it's obvious. Dynamic, boom. Then whatever, group, okay? So try and forget what I said, right? Thank you.
бачу вас на трофейному дивані. Через те, що ця категорія створена якраз для вашого таланту. Але ви... Коли ви дивитеся, чим коротше ви робите міг мелодію, тим краще. Міг. На кінці ви граєте разом. Більше стакату. Через те, що малий простір між нотами. І якщо ви граєте разом, в результаті це не буде звучати як стакату. For the people who want it, now I cannot, because I need to go and listen or whatever. But tomorrow, if you want, I will find time for you. I don't know when, okay? Sure. Have a show?